Здравствуйте. Алло. Доброго дня. Давайте. Доброго дня. Давайте Доброго дня. Зв'язок. Чи мене чути, видно? Так, вас чути, Олена. Я вас не чую. Ви мене не чуєте? А мене включен мікрофон. Алло, а видно мене? Так, доброго дня. Я вас бачу і чую. Так, все, я вже теж чую. Так, у нас представник суб'єкта господарювання є? Є. Дякую. Так, пані... Добре. Дякую. Пані Ілона, в чат нам теж відписалася, що вона є представник суб'єкта господарювання. Поки що серед присутніх я бачу тільки представників суб'єкта господарювання та представників Міндовкілля. Тому давайте чекаємо 15 хвилин. Чи підключиться громадськість до громадських слухань? Чекаємо 15 хвилин і будемо продовжувати. Добре, очікуємо.
Ще раз доброго дня. У мене на годиннику 12:15. Я думаю, що ми дали можливість підключитися усім бажаючим. Хто хотів, навіть якщо почали підключатись о 12:00, але виникали якісь технічні проблеми, був час їх виправити. Тому сьогодні у нас 30 листопада 2023 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю КАНФОМ стосовно планованої діяльності реконструкція з розширенням виробничо-складського комплексу на території ТОВ КАНФОМ по вулиці Новопромислова, 7 у місті Вишгород Київської області. Громадські слухання в процедурі оцінки впливу на довкілля проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року. Порядок проведення громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, та зміни, внесені в цю постанову, врегульовують здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Про те, що громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції та посилання на відеоконференцію зазначено в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я сьогодні головуюча на даних громадських слуханнях. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань, затверджених постановою 989, згідно з пунктом 23 цієї постанови, у тому разі, якщо на громадські слухання не з'являється громадськість, в такому випадку складається відповідний акт, і в нашому випадку буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання, він буде підписаний мною як головуючою цих громадських слухань. І в такому випадку вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Тому дякую усім за увагу. Всім бажаю гарного та мирного дня. Дякую, до побачення вам навзаєм. До побачення. До побачення.